Зацените. С во время боя. Я в шоке. Життя. Життя продовжується. Як ти виживеш? От так от я. От я яка. Я вже перелякався, чи закажу. Думав, щось хтось повзає. Кіно. Кіно. Скільки їх тут брошених таких гуляє? Що ти зробиш? Виживають як можуть. Може, це по тобі, може, стріляють, да? Кажеш, дурні люди. Не живе це їм тихо.